Ще рік тому під цим пунктом вакцинації від коронавірусу були величезні черги. Нині ж тут пусто. Люди, кажуть медики, вважають, що порівняно з війною ковід зовсім не проблема. А відтак вакцинуватись не на часі. В часі війни люди віддають перевагу іншим, мають інші пріоритети. І це зрозуміло. Це пріоритети на виживання, пріоритети по психологічному благополуччю. Утім, у лікарні, де витягали з того світу інфікованих різного ступеню важкості, певнять, коронавірус війну не перечекає. Нині в інфекційній лікарні лікують від COVID-19 одного важкохворого. Втім, ще місяць тому було значно більше. Ми чітко бачили чітку кількість збільшення пацієнтів наших з коронавірусною інфекцією, і зараз бачимо поступове зниження таких пацієнтів по нашій лікарні. Прогнозовано і очікуємо так само підвищення кількості пацієнтів на зимово-весняний період, це здебільшого лютий. Епідеміологи кажуть, невелика кількість хворих не означає, що коронавірус відступає. Одна із основних причин – люди не здають тести, а переносять ковід на ногах. До лікарів звертаються лише в тяжких випадках перебігу хвороби, себто тоді, коли вже потрібна госпіталізація. До слова, за минулий тиждень на Волині офіційно виявили 450 інфікованих. Близько 20-25% захворілих мають тяжкий перебіг захворювання, вони потребують госпіталізації. На жаль, 8 людей за останні 2 тижні померло від коронавірусної хвороби. Це в основному люди старшого віку, які мали хронічні супутні захворювання і від коронавірусної хвороби були нещеплені. Тому і медики, і епідеміологи наголошують, коронавірус не розуміє війни. У пунктах щеплень, яких в області 86, є вакцини. І Янсен, і Комірнаті, і Коронавак. Тобто вакцинацію може отримати будь-яка людина, незалежно, чи вона має сімейного лікаря, чи вона задекларована. Щепитися у будь-якому пункті можуть і внутрішньо переміщені особи. Вакцинація не потребує додаткових обстежень і абсолютно безплатна. Варто вакцинуватися, і щоб запобігти такому важкому, небезпечному захворюванні, варто вакцинуватися. І молодим, і старшим. Проблема з коронавірусом і коронавірусним захворюванням не знімається, не дивлячись на те, що і війна. Треба сказати і про те, що відсутність електроенергії, водопостачання та опалення неабияк впливають на епідситуацію та безпосередньо на протікання хвороб. Не лише коронавірусної, але й усіх інших. Ми розуміємо, що при відсутності водопостачання людина елементарно не може помити руки і дотримуватись правил особистої гігієни. При відсутності електропостачання також не працюють обігрівачі і, звичайно, в холодну пору року знижується опірність організму. Крім того, кажуть медики, довготривале перебування людей в закритому приміщенні сприяє тому, що вірус швидше передається від однієї людини до іншої. Тому єдиний спосіб вберегтися – вакцинація. Загалом майже 16 мільйонів українців отримали щонайменше одну дозу вакцини. І майже 1,5 мільйона отримали бустерну. Багато хто вважає, що вакцинація нині не актуальна. Насправді ж менш актуально хворіти на ковід у такий важкий для країни час. Краще захистити себе, близьких та систему охорони здоров'я, посприявши, щоб на неї не було додаткового навантаження. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.